курсанти факультету ВДВ Одеської військової академії вдосконалюють навички стрибків з парашутами. Перший стрибок він такий не страшний, тому що ти не знаєш, не усвідомлюєш всю цю якби красоту і цей такий подих вітру, який захватує душу. Ну а далі воно все дається легше, якщо вникнути все глибше і далі, і вивчати всю цю повітряно-десантну підготовку. Нас тут учить багато чому, то що ми не здобули раніше. Це надає нам якось досвіду. І ці знання, які ми тут здобудемо, нам в майбутньому нам дуже понадобляться в нашій професії. Основну частину стрибків десантники здійснюють з вертольота Мі-8 з висоти 600 метрів зі зброєю та спорядженням. Навчання проходять як вдень, так і вночі. Їх завершальним етапом стане десантування з військово-транспортного літака Ан-26. А на водній станції академії майбутні офіцери вперше в історії навчального закладу вчилися водити бойові машини на плаву на морському узбережжі. Особливістю сьогоднішнього заняття є те, що ми, по-перше, вперше проводимо це заняття безпосередньо тут, на водній станції військової академії. Практично готувались до цього заняття довгий час. І, в принципі, поки що у нас нам все вдається, да, і навики курсантів достатні. От, ви бачите процес заняття, що техніка водіння, вона достатня для того, щоб курсанти вже впевнено вели машини на плаву. Досвід АТО засвідчив потребу у вміннях долати водні перешкоди. Тож майбутні командири повинні вміти впевнено керувати підлеглими як на суші, так і на воді. Ми вперше водимо БМП на морському узбережжі. Тобто в морі, наскільки мені відомо, в Україні ще ніхто не водив. Слава Богу, водні умови нам дозволяють це робити. З нового навчального року в академії розпочнуть підготовку офіцерів для морської піхоти Збройних сил України. Ірина Монастирська, Олексій Мосиченок, Час Ч.